Доброго дня, шановні глядачі! Ми з України, це будівельний симулятор. Продовжуємо далі, чому б і ні. Зараз поїдемо на завдання, де там 400 метрів знаходиться від нас щось. Я тут дивився, розбирався з цією мапою, де що знаходиться. Деяких речей я ще поки що не зрозумів, але це поки що. Ми згодом розберемося, подивимося, що це дещо знаходиться. Я не зрозумів, що ось це таксі. Тобто можна дістатися швиденько, не їхати здичі туди. Напевно, це так. Коштує 17 євро і їдемо туди. Ну, подивимося. Так, поїхав в автівку. Зараз я гляну, що там нам хочуть від нас, яке завдання. Доїхати до місця аварії. Ну, поїхали. Там якесь місце аварії, треба туди поїхати. Так, давайте. Режим драйв. Зараз ми підіймемо. Все. Є. Поїхали. Напевно, когось потрібно евакуювати, тому що я не знаю, як. По-іншому. Так. Ну, поїхали. Я так розумію, тут світанок, день, тому що ми починали вночі. Це я нічого не вирізаю, ось як є, так і є, так я її потихеньку вам все тут показую. Так, може там у когось немає нагоди пограти в цю гру, або не тягне комп'ютер. Бувають такі речі, тому що дивіться, яка вона графониста. Якраз можете подивитися повну, о, як кажуть, я за вас пограв, можете її не купувати. А чому ні? І будете казати, я пройшов в гру на Ютубі, я все про неї знаю. Як, в принципі, всі так роблять, я теж так роблю. Так що не переймайтесь. Так. Сюди, кажеш, підійду. Добре, зараз підійду. Під'їхав. Що тобі потрібно від мене? О, а якого біса вона сюди потрапила? Як можна було так їздити? Світло? Так, що він від нас хоче? Давайте подивимось. Світло знову горить. Здається, лінію електропередач відремонтувало, і в селі знову світло. Добре, а що мені робити? Поговорити з ним. Мені потрібно зараз поговорити з ним. Завдання ось тут написано, поговорити. Я приїхав. Бос, що мені потрібно робити? А? Давай. We put up extra warnings. But there's always someone who ignores them. So this serves them right. We have to salvage the car and the broken pipe from the excavation pit and take them to the building yard for scrap. Я скіпну. Він там, напевно, повідомляє, як потрапила туди та автівка, але із-за того, що я не можу так швиденько переводити, то вибачайте. Тут дуже такі пропрацьовані історії. Так, ну добре, раз ми сюди приїхали, давайте її зараз витаскувати, цю автівку. Так, тепер, давай. Ага. Ага. Все, встану робочий, поїхала. Підіймаємо. Добре. Підіймаємо. Це, щоб ви розуміли, це потрібно мені тицяти ці дві кнопки. Я спочатку W натискаю, а потім тискаю цей. Так. На якого його рівні там зробити? Де там? Щось камера тут не дуже хоче. Ну давай, приблизно ось так. Ну, це десь приблизно. І повертаємо. О, вгадав. Тепер вперед.
І тепер вниз. Ще. Ще. І тепер вперед. Давай ще трохи ось так. Давай, напевно, трохи вверх під димом. Ще. Це я на максимум вже витягну. Куди ж там? Де я? Не бачу. Де під'єднати? Спробую зараз ось так і трохи вниз. О! Є! Причепили. І потихеньку, потихеньку. О-о, потягнули. Потягнули. І куди ти хочеш, щоб я її? А де її місце? Що там написано від мене? Завантажити транспортний засіб. Тобто мені потрібно його завантажити. Я думав, його десь тут залишу. Ну добре. Поїхали. Так, да, я поверну. Не в той бік. Ось так. Ще, ще. Тепер вниз. Ще, ще. Щось там не виходить. Щось не виходить. Як там через shift? Ось так, через shift повертати. Давай. Рівненько зробимо. Так, та зачекайте, що ж це така інерційна? Я не можу. Все. І поїхало вниз. Завантажив. Що тепер? А що ось там таке? Давайте підіймемо. Я так розумію, мені потрібно ось той питання. Навіщо? Ну добре. І поїхали, поїхали, поїхали вперед, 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 ще, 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 ще. Є. Так, трохи ще вперед. І тепер опускаємо. Що, ще потрібно? Щось мені здається. О! Ви робите не те, що потрібно. І що ти хочеш тепер, щоб я під'єднав? Так, давайте. Давайте спробуємо. Так. Повернути. Десь ось так приблизно. Щось мені здається, я не те роблю, щоб мені потрібно, ну, добре. Давайте я спробую. Тут чомусь просто немає цього. Що там написано? Піпи, що? Завантажте зламану грузову траву. Зрозумів, все. Треба було зразу подивитися, що робити, та і все. Щось не виходить, слухайте.
Підіймай. О. І тепер до себе. Це вона так влутіла, що цей. Так. Сюди. А в мене тут місця немає. А ні, можна. Можна, можна. Є. Так, що там написано? Утилізуйте брухт. Пошкоджений автомобіль, розбита газова труба. Капець, це що вона там в газову трубу вдарилась? Вінч, вона... Скоріше всього, вона на такій малій автівці, але це не 100%. Так. Зачекай. Складаємо все це. Зараз відвеземо. Повертаємо. В інший бік. О. Управління, ну тут просто, ну. Я дивуюсь, я все ніяк не можу запам'ятати всі кнопки, куди тисяти. Ну, це перші, як кажуть, часи гри. Це повинно десь пройти десь годинки. 2-3 і буде добре. Все, поїхали. Куди? Давай кудись їхати, цей металобрухт відвозити. Це його потрібно, напевно, буде потім ще там якось вивантажити. Ого, оце я даю. Так. І поїхав далі. Ну така, місцевість, ось їдеш, пропрацьована. Місцевість пропрацьована, я все чекаю, поки цей. А коли я повертаю... Мені щось ось цікаво, а тут повністю ручне управління якось можна зробити чи ні? Ну, це може потім, якщо вам дуже сподобається, тоді ми будемо все це робити. Ну що, давайте вивантажувати металобрухт. Це сміття, я так розумію. Так, F, режим. Є. Підіймаємо. Є. Так, тепер яку? Ось цю стрілочку тицяти. О. Давай трохи вниз. Тепер А. Англійська. І тепер вниз, напевно, так? Можеш під'єднати. А ну давай. О. Є, під'єднала. Тепер вверх. Десь так. Ще трохи вище. Тепер сюди. Так, тепер через shift давай повернемо. Ось так. І тепер вперед. Ага, вперед і вниз можна зразу так. Добре, тепер підіймаємо. Сюди. Думаю, десь ось так залишити. Так, де там? Вниз. Ще трохи, напевно, так. Ще вниз. О, є. Під'єднається? Під'єднається. Ну тут так, я розумію, якщо б вдвох грати, то хтось би під'єднував, а так ти сам під'єднуєш. Ну, є. Добре. Добре. Так, через shift повернути. Десь приблизно так. І поїхав вперед.
Ага. Сюди. І опускаємо. І вперед ще. Все. І завантажити ось цю. О, там питань нема. Зараз. Так, тихенько. Поїхали, поїхали. О! Чіпляй. Підіймаємо вверх. І до себе. О, так, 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 так. Ага, тепер повертаємо. Ну слухай, ти тут реально прям виконуєш, як влаштувався на будівельну якусь організацію. Все, є. Так, тепер все це діло прибираємо і їдемо. Я так розумію, повернутися туди на місце. Тут можна навіть не чекати. Так. Цікаво, якщо не збирати все це діло, а ось просто поїхати, воно... Не будемо. Будемо робити все як потрібно. Так, є. І тепер вимикаємось в режим Drive моди. Є. Поїхали, зараз новеньку трубу туди поставимо. І буде вниз газ. Так, сильно не газувати, тому що... Можна врізатись. Не газувати, сильно не газувати. Потихеньку. Сюди. І поїхали. Фух. А, тут навіть, бачиш, якісь люди є. Це добре. Тихо, я бачу, що тут. Я потихеньку їжджу. Ну, наскільки мені це вдається? Що, хлопці, я приїхав, зараз. Зараз будемо все ремонтувати. А в цей раз як? Я просто поставлю трубу і ви все зробите? Чи прийдеться все закопувати? Асфальт вам привозити. І все таке. Так, машина... Будівель... Чому? Машина занесла будівельний котлован в купу сірі. Сідаєте на екскаватор та очищаєте яму. Можна висипати землю на купу землі поруч з ямою. Ага, все, побачу. Все. Мені потрібно зараз в екскаватор. Ну, поїхали. Це вже цікаво. На цьому я ще не працював. Слухайте, на цьому я ще не працював. Дайте його. Спробую. Оп! Є, скріншотка зробив. Так, сідаємо. А, не з цього. Не з цього боку. Давай з цього. Все, сідай. Так, тепер нам інструкції. Дивіться, скільки є. Скільки їх тут. Добре. QE. Починається. Ну, давай, розказуй мені, що тут. Так, тут написано, щоб рухатись вперед, треба натиснути Q або E. Одночасно утримуй або Т, або Т. Щоб рухатись назад, утримуй та утримуй або... Це і капець, що це? Це є, ух. А чим? Це є...
Та для переміщення доріжок потужно напрям повертайтесь на місце. Ви що тут всю клавіатуру мені потрібно тицяти? Q, U, C, господи! Так, V, A, D. Ну це зрозуміло. Це рухати ковшом, рухати цим. Стрілка ківш, це ми вже це управління. Так, що тут Space? Ану, скажи мені. Ви можете приєднати до відра середні поводки. Угу. Класно, та зняти їх в іншому місці. Перемістіть відро в область резервування ліда. Точка кивання підсвічує окове відро. Коротше, це як причеплювати. Розумів. Shift, це ми пам'ятаємо. Угу. Це в режим входити. Це зрозумів. Ну, добре. Так швиденько, швиденько я зрозумів, як йому відпрацьовувати. Зараз я хочу подивитися, що це є. Reset, камера. Що камера це дає? Вау. Давай я, напевно, з іншого місця. А там ще щось було. Що це таке? Фоторежим. А, тут можна фоторежим. А що ви мені сразу не сказали, що у вас є фоторежим? Дайте я зараз собі зроблю і будемо далі працювати. Як мені сфотографувати? Коротше, поїхали. Що це є, він казав? Ага. А, тут і ковш, і це, я зрозумів. Тобто ці. А, фу-фу-фу-фу, ковш. Так, зачекай. Ага. Скільки мені потрібно тисяці кнопок? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. І як мені не запутатися в всіх них? Я спробую. Так, це ковш. Зрозумів. Це вперед-назад, зрозумів. Так, це вліво-вправо, зрозумів. Це вниз-вверх, зрозумів. Це, коротше, їздити. QE – це їздити. Якщо точніше, повертати. Так, ну давайте тоді ковш підіймаємо ось так. Вниз. Перепутав. Ковш підіймаємо. Господи. Тепер вниз. Треба звикати, слухай. І ще. Це повне, і ще можна. Чи ще можна? А, він висипає. Ні, не потрібно мені висипати. Все висипалось туди назад. Так, добре, давайте. Ще раз. Ось так. Тепер вниз. Є. Я ж потрібів його. Є. Тепер мені потрібно вверх. Ого. Так, тепер. Це що, яку? Напевно, ще вверх.
І потім де? Добре. І тепер вивантажити. Зрозумів. Давай сюди, тепер вниз. Ага. Це вверх. Так, треба звикнути, слухайте, треба просто звикнути. Ну, добре. Сюди і вивантажити. Тепер сюди. Скільки мені тут потрібно його копати, а? Трохи давай, напевно, десь тут. Чогось тут заглибимось. Поїхали. Так. Піднімає вверх. О. Відсотків тільки. Так, повертаємо. І давай висипаємо. Ага, трохи вище потрібно. Так, а ну давай. Ось сюди спробую. На максимум. Реально це не так, як мені здавалося. Я думав, тут все буде легенько, що там один, раз, два, три, та й все. Ні. Ось нефіга. Так. Коротше, підіймаємо. Я так розумію, більше він не може зробити, тоді підіймаємо і будемо потихеньку. Люди дивляться, як все це працює. Так. Ще. Ось так. Я ж зачепив трубу, я бачу, я її зачепив. Ага, ну тут зрозуміло. Нічого не відбувається, коли ти чіпляєш трубу, це типу нормально. Так, не в той бік. Сюди. Щось мені як він якось так не дуже сильно дається. Ну я намагаюсь. Давай десь тут. Угу. Ого. Цей раз я прям трохи по-іншому вирішив зробити. І нормально так. Треба буде запам'ятати, як я зараз зробив. Так, тепер повертай сюди. Ага, де там? Ну, десь приблизно ось так. О! І тепер поїхало. Норм? Ще й застрягає.
46% виконала. Так. Давай. Ні, це туди я не. Як же це важко інтерпретувати. Я... У мене зараз виконання, як це, як на піанино. 8. Кнопок тицею. Так, є. Давай ось так. Ось так і... Ага. Тепер трохи назад, якщо можна. Добре, тепер ось так, щоб нічого не висипалось. І вверх. Не в той бік. Сюди. І висипаємо. Добре. Повертаємось. Давай спробую там, де труба. Десь приблизно ось так. І потихеньку, потихеньку. Щось не дуже сильно воно наповнилось. Давай підіймусь. Десь так. Так, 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 так. Це ніяк не можу пропустити. Господи, як це важко. Давай вниз. Трохи вверх. І тепер вниз. Так. Може тут все чи як? Написано, ой, 52%. Вверх. Ну, давай спробуємо ще. Вниз. Десь ось так. Ще. Ось так, як у мені заглибитись? Все, ось так. Є. Ну, щось... Не розумію. Викопую я. Не викопую. Якщо чесно. Принаймні намагаюсь. Щоб знати, скільки ще копати. Тому що там написано 59% зверху. Ну ось, ага, 63. О, нормально, тепер відпрацьовуємо, так в інший бік. Зараз, зараз. Потрібно тільки досвіду, щоб все це діло швиденько робити, і буде нормально. Так, сюди. Тепер вниз.
Тепер ще. Десь. Давай спробуємо звідси. Там ж труби немає. Тепер ще вниз. Ну таке, 76% як було, так і залишилось. Може потрібно десь звідси заглибитись. Зараз висиплю. А ну ще. Як кажуть, не розумію, наскільки мені потрібно величезно її вирити чи що. О. О, пішло діло. 85 за один захід, дивись. Майже набрав, тобто отам мені десь потрібно. Угу. Все. Вище. Куди ж ти? Не в той бік. Ай, та що ти робиш? Ні, сюди. О. Ну щось для мене дуже важко, це й дається як... Це щось неймовірне. Відчуття просто не передати. Я ось кожен раз зараз дивлюсь, щоб ви розуміли, я кожен раз дивлюсь, куди я тицюю. Тобто я не дивлюсь, що там тракторець робить, а я дивлюсь, куди я тицюю, щоб зрозуміти, вірно я роблю чи ні. Так. Вниз. Ще. Є. Ще. Ще. Ага. І підіймаю. 92%, оце добре. Підіймаю. Угу. Не в той бік. Висипаю. Так. Тепер поїхали сюди далі. Опускаємо. Так, десь давай ось тут заглибимо. Ось так. О. Є. Де на 103% якось замало. 1% тільки я забрав, а ну давай звідси спробуємо. Ну, десь приблизно ось так. Все, заглибився. О, 100%, диви. Давай, підіймай. Все, добре. Тепер можна це робити. З ґрунтом, коротше, потрібно буде ще розібратися, як він працює, тому що там потрібно заглибитись максимально і максимально, щоб зробити цей. Вигідно. Як кажуть. Так, сюди, давай. Вигідно вирити. Це сюди. Це сюди. Так, давай, напевно, ти ось тут побудеш, я піду поки за цей. Що, застряг? Та що ти скажеш, прийдеться повертатися так, як потрібно. Все, повернувся. Виліз? Добре.
Я зрозумів, чому мені не було видно, тому що я дивився зверху. А якщо б я виліз, бо подивився, тоді б мені б це... Ах. Немає дуже багато. Вони б якось камеру зробили, або ще щось так. Розгортаємось. Є. Верх підіймаємо. Є. Підіймаємо. Ну, з цим же я ось, бачите. Добре працює. Так. Сюди. Опустити. Ще. Є. Підняти. Якось треба, не знаю, з іншого боку, щоб не зачепити того. Так, через shift трохи повернемо. Десь ось так, щоб рівненько було. Тепер вперед. Я б, напевно, там вже газову трубу втричі проздовбав би. Так, як я роблю. Так. Сюди, сюди. І вниз давай. Та що ти скажеш? Ох, вийшло, нічого собі, приєднуй. В інший бік. Так. 83% тільки виконала. Є. Є. Давай я поверну. Так, ось так вона була. І тепер сюди ось так. Капець, вся клавіатура. Вся клавіатура просто тицяєш. Ну це круто. Що вони там кажуть нам? Завдання. Зверху. Ось тут. Я зараз швиденько подивимося. Поговорити. Пішов, поговоримо. Ну що, тобі сподобалось? Угу. Ми забезпечили газом це поселення. Угу. Я скіпну, добре. Все, грошенятка дали. У нас скільки там відсотків? 100%. Фух, давай зайдемо, глянемо, що ми там зробили. Може ми потім тут будемо цю яму... Що вони там нам кажуть? Ану, дайте. Коротше, до залізничного приїзду нам потрібно буде приїхати. Станція будівництва Бріфінг. Тобто це нове якесь завдання буде. Зараз я гляну, де він, куди він мене відправляє. Поки не зрозуміло, куди він мене відправляє, треба буде їхати. Коротше, я бачу вам, що подобається. На цьому поки що все. Зустрінемося вже в наступній серії. Мені теж подобається. Мені ще б якось звикнути до стількох кнопок, які знаходяться на клавіатурі, і одночасно їх натискати, це повинен бути досвід. За один час... гри, я не знаю, ну це майже неможливо зробити. Це майже неможливо зробити за одну годину. Так що якось так ось.
Якщо тобі сподобалось, став лайку, вподобайку. Якщо є щось нам писати в комент, пиши. Якщо можеш щось підсказати, теж пиши. Так що пиши, все прочитаю, подивлюсь. Дякую тобі за перегляд. Якщо хочеш ще підтримати канал гривною, внизу є посилання на донатик. Також є на спонсорство на канал за 35 гривень в місяць. Якщо є бажання підтримати канал україномовний, то підтримуй. Якщо немає, то нічого страшного. Дякую тобі за вподобайку. І комент, якщо він буде. Якщо не буде, теж нічого страшного. До побачення.